На Черкащині вже 53 хворих на коронавірус. Такі дані на ранок від Черкаської облдержадміністрації. Перший випадок інфікування виявили у Смілі. Досі там не було жодного. В обласному центрі без змін. Тут 12 недужих. Географію поширення COVID-19 на Черкащині ви зараз бачите на екрані. Інфіковані почуваються задовільно, крім одного, він у важкому стані в інфекційній лікарні Черкас. Додам, що МОЗ утричі збільшить оклад медпрацівникам, які борються з COVID-19. Доплати повинні отримати вже за березень. Уряд також ухвалив рішення про щомісячну доплату у розмірі 500 гривень людям старшим 80 років. А також про виплату в цьому місяці 1000 гривень тим громадянам, які мають пенсію меншу 5000 гривень. А також певним вразливим категоріям населення. Ці ініціативи запрацюють після ухвалення змін до держбюджету.